Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Місцеві пабліки скаржаться на хлопки в Севастополі. В районі Фруктового і Солдатського саме туди росіяни зовсім нещодавно перекинули нові сили. За повідомленням Радіо Свобода, вибухи прогриміли біля військового аеродрому Бельбек. Місцеві пабліки скаржаться на хлопки в Севастополі в районі Фруктового і Солдатського. В той же час потужні вибухи пролунали на аеродромі Бельбек. Телеграм-канал «Морський Вовк» пише про як мінімум 3 спалені винищувачі різного типу. Бавовна завітала у вигляді ракет-гарпун сухопутної прошивки, пише телеграм-канал. Другий день поспіль у тимчасово окупованому Криму лунають вибухи. Що це було, я наразі повідомити не можу, та запевняю, що бавовна буде і не лише в Криму. Це очевидно, повідомив сьогодні в ефірі інформаційного телемарафону «Єдині новини» речник повітряних сил ЗС України полковник Юрій Гнат. В той же час, 27 лютого, в акваторії Чорного моря неподалік тимчасово окупованого Криму відбувся невеликий землетрус магнітудою до 3 балів. Поштовхи було зафіксовано на глибині 15 кілометрів. Про це повідомляє радник підконтрольного Росії голови окупованого півострова Андрій Крючков. Інформація про землетрус у Чорному морі. Від чергового Алуштинської сейсмічної станції надійшла інформація про те, що о 16.25 в акваторії Чорного моря на відстані 25 кілометрів від прибережної території Гоалушта і на глибині 15 кілометрів було зафіксовано землетрус магнітудою до 3 в епіцентрі. На території Республіки Криму ледве помітно. Немає наслідків і руйнування, написав Крючков у своєму телеграм-каналі. Крім того, у кримських ЗМІ пишуть, що поштовхом можливо стало відлуння землетрусу в Туреччині. Для Криму це нормальна практика, ми трохи потрушуємо, ми не завжди це відчуваємо. На жаль, наша сейсмічна зона є нормою. Ми зараз спостерігаємо повторну активність у зоні землетрусу в Туреччині, що можливо викликало таку реакцію в нашому регіоні, сказала директор Центру сейсмічних і зсувних небезпек в Криму Тетяна Горєлова. Також сейсмологи повідомляють, що не бачать передумов для майбутніх землетрусів у Криму. Адже землетрус сягає 30 кілометрів глиб Чорного моря. Це сталося якраз на південь від Гурзуфа і не відчулося. Поштовх був ізольований, тож не несе загрози. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!